Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія готується до вильоту 100 бортів різного типу авіації з сумарним залпом разом із морськими ракетоносіями, 200 ракет одразу під час запуску котелень в Україні минулого року. В цю пору вони вже активно били по нашій енергоструктурі. Наразі пріоритетно Путіна наказав залишити Київ без світла. Готуються удари в першу чергу саме по столиці. Залпи будуть наноситися із території біло. Росії проти атаки будуть не вночі а з самого ранку, пишуть джерела. Немає сумнівів у тому, що з настанням холодів Росія знову атакуватиме українську енергетичну структуру. Проте шанси Росіян невеликі, оскільки система протиповітряної оборони України в порівнянні з минулим роком небо і земля про це сьогодні, 9 жовтня, заявив авіаексперт, головний науковий співробітник державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко. Він зазначив, хоча українські системи ППО знищувалися противником. Це стосується. Сувалося переважно протиповітряної оборони сухопутних військ протиповітряна оборони країни, тобто стаціонарні комплекси, що прикривають віддалені від лінії фронту райони втрат, практично не зазнала. До того ж, українська ППО наразі посилена десятками різних комплексів західного виробництва. Відомий Петріот, та самптеї Рістена, Хаука, ЕСпайда, Крутал та багато інших зенітно-ракетних комплексів проти шахедів. Ми загалом отримали понад 200 різних зенітних систем а мобільний Зенітних систем це установки на базі Хамара. Ті же Анвенджер, установки Вампір. Армійська ППО отримала Старстік. сім відомі гепарди, які використовуються не лише на фронті, але активно використовуються у тилу. Вони прикривають дорогі комплекси під власних шахедів, і по яких стріляли ракетами. Немає сенсу. Завданням цих дешевих артилерійських комплексів буде знищення російських шахедів. Грани, які збираються запускати масово, якщо подивитися на результати вересневих обстрілів України, прокоментував. В авіаексперта. водночас Романенко наголосив, що Україні необхідно продовжити зміцнювати протиракетну оборону. Наразі про це домовляються партнери. Німеччина запропонувала ще один комплекс «Петріот». Сполучені Штати за обміном пропонують Польщі передати нам ще один зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Тобто ми можемо прикрити вже щонайменше 4-5 важливих адміністративних центрів управління або особливо важливих інфраструктурних об'єктів, не лише від російських крилатих ракет та шахедів, але й від балістичних ракет. Коменту. Воє гість ефіром. Експерт вважає, що у зимових атаках України Росія робитиме ставку саме на використання балістичних ракет і дронів камікадзе. Якщо проаналізувати за даними української розвідки, російські запаси ракет, аж то входить. Що зараз росіяни мають випуск балістичних ракет запаси приблизно удвічі більші ніж на аналогічну дату минулого року? Це не величезні запаси, скажімо так, це може налякати, але це не сотні, та не тисячі. Наприклад, росіяни випускали раніше два кинжали на місяць. а Зараз об. Ускать шість це не та кількість, яка здатна на щось серйозно вплинути. Випуск іскандерів виріс досить значно. Вони здатні обидва типи іскандерів випускати до 30 штук на місяць і балістичні крилаті ракети. Навіть якщо порівну, то це вже значне число. Тобто очікуються удари в основному балістикою. Наголос робитиметься на балістику і на найдешевші системи грані шахеди. Прогнозує Валерій Романенко: Російська армія ймовірно накопичує ракети для ударів по критично важливій інфраструктурі. Райни з настанням холодів, а також для інших своїх стратегічних завдань. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Іде якась пауза, щоб дати можливість промисловості накопичити певну кількість ракет, адже вони не можуть використовувати їх так інтенсивно без того, щоб витрачати так званий недоторканний запас. Зрештою, вони в нього давно залізли. Вважає Ігнат. Він також припустив, що далекобійні ракети Х-101 росіяни притримують для певних своїх стратегічних завдань до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.